Рішенням виконкому квітень та травень у Смілі визначили місячниками благоустрою. Також у День довкілля, який припадає на третю суботу квітня, у Смілі проведуть заходи, спрямовані на поліпшення стану навколишнього середовища, очищення водних джерел, озеленення територій. Хоча міський голова закликає всіх не лише 17 квітня проводити подібні роботи. День довкілля не тільки 17, можна і 15, можна і 10, можна і 5, будь-який день. Всі установи організації можуть провести. В рішенні прописано завдання щодо благоустрою для всіх комунальних структур, об'єктів соціальної сфери, також торгових закладів та ОСББ і кварткомів. Підтверджено штаб по проведенню дня благоустрою. Також керівникам установ і організацій, що перебувають у комунальній власності, головам квартальних комітетів протягом квітня-травня 2021 року провести благоустрій та озеленення власних та прилеглих територій, мікрорайонів та інших об'єктів благоустрою. Рекомендувати керівникам установ, підприємств та організацій, що перебувають у комунальній власності, залучити трудові колективи до приведення належний стан всіх закріплених територій за підприємствами, установами, організаціями, торговими закладами міста. Також керівникам підприємств, установ і організацій приділити особливу увагу по влаштуванню закріпленими за ними братських могил, військових поховань, обелісків, пам'ятників загиблих воїнів, парків, скверів, дитячих та спортивних майданчиків. Сергій Ананко також наголосив, що до Великодня все зібране під час суботників люди можуть вивозити на сміттєвий полігон безкоштовно. Заявки подаються і в управління ЖКГ, де буде складений спеціальний графік для СКП «Комунальник». Всі громадяни, які збирають там листя, гілля, звичайно, не будівельне сміття, не побутове сміття, а листя, гілля, вони зможуть скористатися розміщенням побутових відходів безкоштовно на полігоні. Тому потрібно довести до мешканців міста, до підприємств, установ, організацій, які мають власний транспорт, що на цей період буде працювати полігон безкоштовно і можна скористатися цією нагодою, прибрати всі свої прилеглі території і території підприємств промислових і не тільки промислових, і вивести на міське сміттєзвалище. Та хоча офіційне рішення прийнято лише зараз, представники влади подякували всім, хто вже розпочав активні роботи з наведення ладу на території Сміли. Також по завершенню місячника благоустрою буде і контроль за виконанням рішення. Контроль в кінці місяця на інспекцію з екології благоустрою, якщо хтось не виконує, виписати приписи, попередження, прохання, а після закінчення місячнику благоустрою виписати протоколи для тих, хто не почув і не виконає рішення виконавчого комітету. Хотілося звернутися до мешканців міста, щоб вони були байдужими і все ж таки привели в порядок свої прилеглі території, подякувати головам СББ, які активно зараз долучаються до проведення місячнику благоустрою. Рибуть, просто молодці. Я думаю, місто до Пасхи у нас повинно мати належний вигляд. Тому і подякувати, і попросити продовжувати цю роботу протягом весняно-літнього періоду.